Лекцій стане більше. Новий навчальний рік для студентів Прикарпатського університету імені Василя Стефаника розпочнеться зі змін у розкладі. У виші запроваджують шестиденне навчання. А отже, студенти матимуть пари навіть у суботу. Ректорат вищого навчального закладу таке рішення прийняв одноголосно. У профкомі переконують, морити парами студентів не будуть. За навчання у вихідні збільшать канікули узимку. Ми прийняли рішення, і це рішення буде обговорюватися сьогодні на конференції трудового колективу, про те, щоб ввести 10 тижнів навчання в суботу, 17 тижнів навчання в першому семестрі. За рахунок цього ми вивільняємо можливість саме зняття навчального процесу в січні місяці, який традиційно в Україні до 19 січня в тих чи інших формах є святковим, і дамо можливість підготуватися краще як і студентам, так і викладачам з методичної точки зору. Рішення про додатковий навчальний день вчена рада Прикарпатського університету прийняла задля економії енергоресурсів. Узимку ректорат сплачує великі рахунки за комунальні послуги. Торік вони сягали 2,5 мільйонів гривень, проаналізував Ігор Цепенда. Дешевше вчитися у вихідні та відпочивати у січні. Студенти нововведенням у розкладі розчаровані, особливо приїжджі та першокурсники. Хочеться додому поїхати. З одної сторони так, а з другої ні. Тому що більше додому хочеться і там. Не знаю, мені не подобається таке. Не дуже би хотілося, треба би бути трошки вдома, хоча б ті два дні побути, тому що дуже далеко. Треба би поміняти, краще би було п'ятиденне навчання. Студентський профком ініціативу ректорату університету уже підтримав. Між тим, шестиденний навчальний тиждень запровадять лише на перший семестр. Під час другого студенти вчитимуться за традиційним розкладом – з понеділка по п'ятницю. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.